Привіт, малятка! Сьогодні ділюся технікою штрихування. Поїхали! Порада перша. Обов'язково розслабте руку повністю. Покладіть руку на планшет. Під час штрихування ви маєте навантажувати тільки робочі м'язи, тільки ті, які вам потрібні. А якщо ви, наприклад, тримаєте руку в повітрі, то у вас напрягається майже вся, у мене там, я правша права половина тіла. Для рівномірного полотна штриха і ніжних переходів штрих починається і закінчується тонкою лінією. Вони тоді не будуть давати кордону. Тобто ви можете із одного штришка переходити в інший штришок, і в інший штришок, і в інший, і так далі, не маючи очевидних кордонів між початком однієї колонки і новою колонкою штрихів. Тобто відносно поверхні паперу ваші рухи нагадують еліпс. Ви заходите з повітря уже в напрямку штриху, потім стикаєтесь з папером і виходите в повітря. Далі робите такий колоподібний рух і повторюєте всю цю операцію знову і знову. А для того, щоб рухатись, наприклад, вниз, ви просто стягуєте всю руку від ліктя вниз. Тобто, бачите, у мене пальці виконують одну роботу, а своїми м'язами, які просувають руку вниз, я просто ковзаю по паперу.